Саме цього дня, але 60 років тому, представили перший у світі електронний годинник. Завдяки цьому винаходу ми знаємо, що якщо на годиннику 8:00 треба вмикати ранок по-київськи. Ранок по-київськи – це суміш помаранчевих емоцій, корисних порад і важливих подій. Отримайте таке меню у нашій компанії. Компанії моторних і допитливих журналістів. І нас завжди бадьорих Анастасія Вергелес та Денис Зепсон. Про українське фігурне катання, як виростають справжні спортсмени. Про це нам розповість чемпіон Європи, дворазовий чемпіон України та чемпіон світу серед юніорів Дмитро Дмитренко, який вже у цій годині завітає до нашої студії. Де провести останній день цього тижня у столиці? Що мистецького і цікавого буде відбуватися у Києві? Ми вам розкажемо у рубриці «Культурна столиця». І продовжимо культурно із українськими піснями в сучасному виконанні. І з таким фольклором нас познайомить вокально-інструментальний ансамбль «Українські барви». Вони завітають в нашу студію після 9:00 та подарують музичну казку. Зараз передаємо слово нашим колегам із СТН, а ми вам бажаємо доброго ранку. Доброго ранку, до вашої уваги перші на сьогодні порція свіжої інформації. Продовж минулої доби бойовики 20 разів намагалися спровокувати українських захисників на відкриття вогню у відповідь. Щоразу безрезультатно, повідомляють і у прес-центрі штабу АТО. Ввечері озброєні маріонетки кремлівських агресорів вели неприцільний вогонь з великокаліберних кулеметів в бік наших позицій на межі Донецької та Луганської областей в районі Миронівського та Троїцького. На тій же ділянці лінії розмежування сторін бойовики зі стрілецької зброї стріляли в напрямку Луганського. За інформацією прес-центру, неподалік тимчасово окупованого Донецька, використовуючи стрілецьку зброю, загарбники били в бік опорних пунктів сил АТО біля Кам'янки, а з великокаліберних кулеметів та ручних протитанкових гранатометів в районі Опитного. Після опівночі окупанти хаотично обстріляли наших воїнів біля Новгородського, що на північ від Горлівки. У столичній державній службі надзвичайних ситуацій вкотре закликають бути обережними під час походу на зимову риболовлю. Напередодні ж зранку біля Труханового острова на Матвіївській затоці під кригу провалилося троє рибалок. Двоє змогли самостійно дістатися берега. До приїзду рятувальників третій рибалка залишився у воді і загинув. Тіло 70-річного чоловіка бійці дістали за допомогою спеціального водолазно-рятувального спорядження. Столичне управління ДСНС наголошує, що перебування на льоду є небезпечним, якщо ви достеменно не знаєте товщини криги і не перевірили її на міцність жердиною або пишнею. З Новим роком в Україну прийшли справжні морози. Температура повітря в Києві сягає 18 градусів нижче нуля. Перебування на такому холоді може призвести до обмороження. Фахівці рекомендують в таку погоду обмежити час перебування на вулиці. Зовсім не на руку грає і традиція кількаденних новорічних застіль. Алкогольне сп'яніння притуплює адекватне відчуття температури. Сильне переохолодження, а тим паче обмороження, важко вилікувати в домашніх умовах. Тут необхідна допомога лікарів, часто відділення інтенсивної терапії. За прогнозами синоптиків, температура нижче 10 градусів залишатиме столицю ще кілька тижнів. В службі з надзвичайних ситуацій таку погоду рекомендують не вживати алкоголь, не носити металевих прикрас, обмежити час перебування на вулиці. А для дітей він не повинен перевищувати 20 хвилин. Бажано вдягатись правильно, тобто одежа має бути зручною, багатошаровою, тобто такою, щоб зберігала тепло. Буває, людина вип'є, недооцінить свої сили і довго знаходиться на повітрі, а повітря холодне, і тому переохолодження або відмороження кінцівок. Цей псевдоефект, що начебто алкоголь дає зігрівання, воно насправді навпаки, людина просто не критично оцінює свій стан. І здається, що їй тепло, але насправді вона втрачає дуже швидко тепло. Якщо сильне переохолодження, це взагалі реанімація, реанімаційне відділення, і там хворого спостерігають і надають йому допомогу. Через морози в столиці розгорнули 105 пунктів обігріву в усіх 10 районах міста. Про це повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища КМДА. До них може звернутися кожен, хто потребує допомоги у морозні дні. В пунктах можна також випити гарячого чаю та отримати першу медичну допомогу. Зазначимо, що за прогнозами гідрометцентру, в Києві найближчим часом утримається низька температура повітря. Сьогодні в столиці температура в день становитиме 13-15 градусів морозу.
Віталій Кличко запевнив, що міська влада зробить все, аби добудувати Подільсько-Воскресенський міст. Про це він заявив в ефірі однієї з радіостанцій. За його словами, міст мали побудувати ще 36 років тому. Документи свідчать, що переправу планувалося звести у 1979 році. Мер додав, аби врешті-решт вирішити проблему з добудовою мосту і запуском метро на Троєщину, цього року потрібно знайти інвестора. Втілення проєкту займе 2,5-3 роки, зазначив Віталій Кличко. І вже до кінця зими Київ може отримати нову транспортну концепцію. Наразі над її створенням працюють спеціалісти із КМДА, а також фахівці Світового банку. Перший етап – це створення нових маршрутів. Очікується, що у столиці запустять 25 нових ліній. Перший з них – це автобус номер 114, який у тестовому режимі почав возити пасажирів ще у жовтні. Крім цього, на деяких вулицях приватні авто мають поступитись місцем громадському транспорту. Там для нього виділять окрему смугу. Кількість маршруток стане меншою, а великогабаритного транспорту побільшає. Нова концепція має вирішити головні проблеми громадських перевезень у Києві. Большое количество пассажиров перевозится маршрутными такси. Это задублированность маршрутов. Это некоторая конкуренция между коммунальными перевозками и частными перевозками внутри города. Это дает, в свою очередь, ряд негативных факторов. Проект, который был сделан, он оптимизировал маршруты, он удалил дублирующие маршруты, он в рамках этого проекта были удлинены многие маршруты. На цьому поки що ставимо три крапки. Повернемося до вас із свіжою інформацією вже о 9:00, тож дочекайтеся, а поки я повертаю слово моїм колегам із ранку по-київськи. Дякуємо Катерині Полякові за таке інформаційне пробудження. За подіями, які з'являтимуться далі, наша колега слідкуватиме і надалі. Тож наступний випуск чекаємо о 9:00. А ми нагадаємо, сьогодні неділя і у цей день, але 1958 році Аляска стала 49-м штатом Америки. Та далі час знати більше про київські теми. Їх пропоную ранок по-київськи вже зараз. Холод не завжди неприємний. Навпаки, здоров'я та правильно вдягнена людина відчуває на морозі бадьорість та прилив сил. Такий стан може тривати досить довго, але якщо перебування на холоді не тільки тривале, але й вимушене, відчуття холоду стає неприємним спочатку на відкритих, а потім і на закритих одягом ділянках тіла. Та й взагалі морози можуть бути небезпечними для життя. Та зігрітися у столиці є де. У Києві запрацював штаб, який координує допомогу безхатчикам під час морозів. Якою буде, ми зараз з'ясуємо на прямому зв'язку, саме на прямому зв'язку Ксенія Безлюдна, на журналістці, яка продовжить цю тему. Ксенія, тобі доброго ранку. На вулиці, знаємо, великі морози, а людям, яким доводиться жити просто... Доброго ранку, студія, я вас вітаю, знаходжу. Студія, доброго ранку ще раз. Доброго ранку, Ксенія. На вулиці сьогодні дуже холодно, і в Києві запрацювали пункти обігріву. Я... В Полонському районі, це на вулиці Лайоша Гавро, 7А. І от саме у цьому прекрасному пункті знаходиться все те, що необхідно людині, яка змерзла. Поруч зі мною знаходиться Роман Качук, і він детальніше розповість, де саме в Києві можна знайти ці пункти обігріву і що в них є. Доброго ранку вам. Доброго ранку, студія. На даний час ми знаходимося в приміщенні пункту обігріву, розташований по адресу Лайоша Гавро, 7А. Це приміщення аварійного відділу жилищно-комунального господарства. Тому прошу подивитися, як тут все розташовано. Ми на даний момент знаходимося в приміщенні кухні, де можуть люди, яким потрібно зігрітися, можуть попити чаю. Давайте перейдемо в інше приміщення. Ми зараз переходимо в інше приміщення, студія, щоб побачити ось тут. Да, данные вот такие подобные помещения в ЖЭКах организованы для как пункты обогрева. Я думаю, здесь будет вполне удобно провести какое-то время и согреться при сильных морозах. Кто працює тут, кто очікує на людей? В данном штабе задействованы в данном месте организовано дежурство Красного Креста. Есть представители управления социальной политики, которые могут оказать всю необходимую помощь. В том числе и врачи могут оказать первую доврачебную помощь и вызвать 103 для того, чтобы госпитализировать при необходимости. Мы знаем, что...
Ми знаємо, що ще є банки одягу, так, де їх можна взяти і одягти. Так, куди приносити кияни також можуть такі банки одяг, які в першу чергу необхідні зараз? Пожалуйста, адреса пунктов обогрева размещены на Фейсбуке, на сайте Киевской администрации, размещены в интернете. На данные пункты обогрева киевляне могут приносить теплые вещи. Мы также знаем, что работает социальный патруль, а как он будет работать? Он будет выезжать куда-то? Да, постоянно этот социальный патруль будет нести постоянное дежурство по городу. Нам нужна постоянная оперативная информация, что происходит и в действительности, как работают пункты обогрева. Со своей стороны, как управление по чрезвычайным ситуациям, мы точно так же должны постоянно контролировать качество работы данных пунктов обогрева. В этой системе задействованы не только департамент жилищно-коммунального хозяйства, в данной системе задействованы департамент социальной политики и департамент медичной охраны здоровья, поэтому вместе, в комплексе мы реализуем данный проект. Дякуємо вам, дякуємо Оксані Безлюдній за таке важливе включення. Нагадаємо, наш журналіст дізналася, як у такі морози столиця допомагатиме зігрітися без Хатченка. А далі ранок по-київськи пропонує такі важливі теми. Німеччина приступила до головування у Раді безпеки ООН. За словами глави ОБСЄ, міністр іноземних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр, Україна залишиться головним пріоритетом у вирішенні проблем. Зокрема, на сході нашої держави необхідно відновити режим тиші. Він також висловив сподівання про те, що сторони конфлікту живуть усіх заходів для того, аби повністю реалізувати мінські домовленості. Голова ОБСЄ зазначив, що і надалі буде посередником між Україною та Росією в нормандському форматі. Сили спеціальних операцій Збройних сил України ліквідували один з каналів інформаційного впливу бойовиків, інформує прес-служба Міністерства оборони. Згідно з інформацією, прийомну передаючу антенну було виявлено в Луганській області. І за попередньою інформацією, її використовували для збіру інформації з електронних пристроїв українських військових і місцевих мешканців. Крім того, в радіусі дії пристрою користувалися інтернет. Користувачам інтернету були заблоковані інформаційні ресурси України, що значно посилювало вплив російської пропаганди на населення Луганщини. З початку року в Україні розпочався постановка на військовий облік юнаків, яким виповнилося 17 років, інформує Міністерство оборони. Згідно з інформацією, до 30 березня хлопців мають перевірити на придатність до військової служби та стан їхнього здоров'я. Окрім військовослужбовців Збройних сил України, до комісії увійшли цивільні лікарі, психологи та працівники регіональних структур соціального забезпечення. Під час постановки на військовий облік осіб 1999 року народження проводитиметься вивчення юнаків та дівчат, які цього року виявлять бажання вступити до вищих військових навчальних закладів оборонного відомства. Пошкоджена лінія електропередачка «Ховка Титан» відремонтована і готова до подачі електроенергії. Про це заявив керівник Херсонського магістральних електромереж компанії «Укренерго» Ігор Боско. За його словами, поки що лінія не підключена, адже контракт на поставку енергії на тимчасово окупований Крим завершиться 1 січня 2016 року. Саме тому подальші дії найближчим часом вирішуватимуться на рівні вищого керівництва країни. Коли усі домовленості будуть досягнуті, співробітниками «Укренерго» знадобиться менше 2 годин на підключення лінії. Нагадаємо, електроопора ЛЕП поблизу Каховки рухнула 30 грудня, внаслідок чого півострів залишився без світла. Українська тенісистка Катерина Бондаренко вийшла у фінал кваліфікації на престижному турнірі WTA «Прем'єр» у Брізбені, інформує тенісний портал України. Згідно з інформацією, спортсменка в першому колі відбору перемогла Марію Сакарі з Греції. У другому турі киянка зламала опір Каї Канелі з Естонії, внаслідок чого після 2 партій естонка відмовилась від проведення боротьби. За вихід в основну сітку Бондаренко має зіграти з Наомі Осакою з Японії. Крім того, в Брізбені Катерина Бондаренко разом з українкою Ольгою Савчук незабаром зіграють у парному розряді. Їхніми першими суперницями стануть німецькі тенісистки. Далі в ефірі ранку по-київськи рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 24 гривні, євро – 26 гривень 22 копійки, російський рубль – 32 копійки. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 47 копійок, продаж 25,37. Євро – купівля 26 гривень 50 копійок, продаж 27,72. Російський рубль – купівля 31 копійка, продаж 35. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом «Фінанси.UA».
За астрономічним календарем 3 січня Земля знаходиться в перигелії, тобто вона розташовується на найменшій відстані від Сонця. А от яскраво червоне Сонце на заході, на сході віщує за метіль. Дійсно, якщо сьогодні багато снігу, то можна очікувати хороший врожай хліба. Якщо сніг не вкриває землю, то врожай у цьому році буде бідним. Сніг вже вкрив столиці України. Яких подібних сюрпризів чекати ще нам сьогодні, дізнаємось від Ранку по-київськи. У західних областях хмарно з проясненнями, без опадів. В день температура повітря становитиме 10 градусів морозу, а вночі 15 градусів нижче нуля. На півночі України опадів не передбачено, в день стопчик термометра опуститься до позначки мінус 16, а вночі – до 20 морозу. У східних регіонах сьогодні сніжитиме, в день похолодніше – до 16 градусів морозу, а вночі очікується 20 градусів із мінусом. На півдні нашої країни йтиме сніг, денна температура повітря становитиме 14 градусів морозу, а нічна – 21 градус нижче нуля. І у Києві сьогодні мінливо хмарно, проте опади не передбачаються. Ртутний стопчик день покаже мінус 15, а вночі 20 градусів морозу. Казка – то є мова, яку розуміє дитина. Іншими словами, це створення особливої атмосфери, яка робить мрію реальністю, огортає все навколо перечуттям дива, допомагає дитині боротися зі своїми страхами і вийти у цій боротьбі переможцем. А головне, надає малюку почуття впевненості і захищеності. Тож, у казковий період новорічно-різдвяних свят українські малечі, дорослі зірки вирішили подарувати цілий світ, де добро завжди перемагає. Як і де представники шоу-бізу дітям казки розповідали, там була ця історія, її чула наша Катерина Соляр. Холодною зимовою дниною, коли мороз щипає за щічки, а сніг репить під ногами, малечу та їх батьків запрошують на поштову площу. Тут, у теплому куточку, оповитому домашнім затишком та теплом, читають казки зірки українського шоу-бізнесу. Напередодні Нового року на вулиці було зимно. Тато вирішив піти з Марійкою, Левком і Кроликом вибрати новорічну ялинку в ліс. А щоб уявні образи ожили, все це казкове дійство зображає на екрані монітора майстер пісочної анімації Поліна Грицькова. За лічені секунди на очах у здивованої малечі вона вправно гортає пісочні сторінки новорічної історії. Це політ фантазії, який відбувається в один міг. І історії з цього ексклюзивні, неповторимі і дуже емоціональні. Такі ж щирі та живі емоції, за переконанням зіркової родини сумських Борисюків, може подарувати лише друкована книжка. Справжня книжка, вона малює дитині інші фантазії. Розумієте? Це така уява дитяча, яка залишається потім з руками в твоєму серці. Коли мені мамочка читала казки, я назавжди запам'ятала цей рідний тембр голосу. А от саме дитинство, яке так швидко минає, ми маємо подарувати своїм дітям оце відчуття казки. Почута казкова історія про Марійку, Левка та Кролика схвилювала і маленьку Машу, яка прагнула поділитися почутим з оточуючими. Що сподобалося в казочці, розкажи нам. Як вони знайшли ялинку. А як вони її знайшли? Марійка бігала по лісу і знайшла чарівну ялинку. А ще, за словами зіркового подружжя, читати казки корисно не тільки у дитинстві. Виростаючи, ми частенько забуваємо, що в фіналі добро завжди перемагає зло, і що будь-які труднощі переборні. Казка, вона завжди мирна, вона завжди дивовижна. Я хочу побажати всім нам, нашим українцям, дорогі наші телеглядачі, мирного неба, любові і, звичайно, родинного затишку. З Новим роком і Різдвом Христом! З Новим роком! Казки, які вчать добру, чесності, піклуванню, любові та довірі, читатимуть на Поштовій площі ще й сьогодні. О 15-й годині казковою історією про загублену морквину малечу порадує відомий телеведучий Ігор Циганник.
Як тільки на водоймах з'являється перший ще крихкий лід, шанувальники зимової риболовлі активізуються в очікуванні моменту початку льодовикового періоду. Особливим шиком вважається першим ступити на кригу. На жаль, захоплені спортивним азартом рибалки часто забувають про безпеку. Тож ми вирішили нагадати головні правила поведінки на льоду. У цьому нам допоможе Олександр Туманов, начальник відділу водолазно-рятувальних робіт Головного управління ДСНС України у місті Києві. Вітаємо, Олександре Михайловичу. Скажіть, чи останнім часом почастішали нещасні випадки на кризі? І чи багато рибалок довелось рятувати? Так, да, звісно. За останнє время увеличилось количество происшествий на льду. Связано это с безопасностью людей, то есть с их неаккуратным отношением, с пренебрежением к самым элементарным правилам безопасности на льду. Чи були цієї зими вже зафіксовані летальні випадки? Да-да, к сожалению, в начале года, вот 2 января, был случай, провалилось 3 рыбака на льду, двое спаслись, один, к сожалению, не выжил. Давайте нагадаємо шанувальникам зимової рибалки, при яких температурних показниках можна виходити на лід і чи можна взагалі виходити на лід в теперішній час? Относительно безопасный выход на лед, можно сказать, при стабильной, морозной, устойчивой погоде. То есть не тогда, когда она длится один день, когда она продолжается в течение хотя бы 10 дней, и при этом толщина льда должна быть не менее 10 сантиметров. Если это групповой выход на лед, то есть выходит группа людей хотя бы 15 сантиметров. Також давайте нагадаємо, як варто поводитися, якщо вже сталася, наприклад, ситуація небезпечна, і взагалі правила поведінки на крижаних водоймах. Головні. В первую очередь громко звать на помощь, так как сейчас у многих людей есть мобильные телефоны, и это увеличит шансы человека на спасение. Потом попытаться снять с себя максимум снаряжения, амуниции, одежды, которая может мешать, намокает водой и только придает вес. И пытаться спиной, боком выползать в ту сторону, откуда пришел рыбак. Дуже дякуємо вам за таку важливу інформацію. Нагадаємо, щойно ми нагадали про небезпеку зимової риболовлі і правила поведінки на льоду. Їх нам нагадав Олександр Туманов, начальник відділу водолазно-рятувальних робіт Головного управління ДСНС України у місті Києві. Україна – це унікальна країна зі столицею, де можна відвідати багато історичних споруд. От, наприклад, найвидатнішою архітектурною споруду Київської Русі, що збереглася до нашого часу, є Софіївський собор у Києві. Руська митрополія зведена у 1037 році в центрі верхнього міста. Він має зміцнений зовнішній вигляд, був добудований у 18 столітті за великою художньою образу, досконалістю архітектурних форм, внутрішніх оздобленням собор належить до видатних пам'яток світу доби феодалізму. Найнезвичайніша дзвіниця розташована у Києво-Печерській лаврі. Вона відхилена від вертикалі, як знаменита Пізанська вежа. Відхилення становить 60 сантиметрів при загальній висоті дзвіниці 96 652 метри. Оскільки воно не є значним, падіння київської дзвіниці не загрожує. Тому ви можете спокійно найближчим часом прогулятися і насолодитися красою дзвіниці. А де провести сьогоднішній день, ранок по-київськи підготував вам декілька порад. Що можна відвідати у новорічні свята далі у культурній столиці? Любителям українських народних казок варто відвідати виставу «Котигорошко поспішає на допомогу». Це нова казка про сучасного хлопчика, захопленого історіями козацької доби, який увісні потрапляє у казку, де в образі Котигорошка стає на захист вітчизни від довгополого орле-змія, що вкотре поневолив його народ. Для перемоги над чудовиськом Котигорошко збирає військо з героїв українських народних казок. Виконавцями всіх ролей та хореографічних картинок є діти-учасники відомого в Україні ансамблю танців «Вітамінчики». Українська казка написана дітьми 21 століття, яких сучасна історія вчить зростати патріотами своєї землі. Якщо ви мріяли політати, ваша мрія здійсниться саме сьогодні. Запрошуємо всіх на дитяче новорічне інтерактивне шоу на борту літака Іл-86 у Державному музеї авіації. Летіти будуть всі, без винятку, і дорослі, і діти. Під час польоту на вас чекає захоплююча і запальна інтерактивна програма, дресирована мавпочка, улюблені ростові ляльки та міні-лялькова вистава. Ну і, звичайно, дідусь Мороз із Снігурочкою потішать всіх оригінальними і смачними подарунками. Всім веселого польоту! А хто
хто такі фіксики, це зовсім не секрет. Вони запрошують маленьких глядачів до себе на новорічний карнавал. Дітвору привітають улюблені Фаєр, Верта, Ігрек, Шпуля, Сімка і Нулик. Кожен з них більше 2 метрів заввишки. Це шоу не має аналогів в Україні. Для його створення використані новітні технології 3D-принт, фантастичні спецефекти і декорації. Почують маленькі глядачі і улюблені голоси героїв, тому що всі персонажі будуть говорити по-мультяшному. Формат заходу передбачає участь кожної дитини у неймовірній пригоді. Цього дня ви зможете розважити не тільки себе та своїх дітей, а й маленьких улюбленців. Кияни запрошують на новорічний карнавал домашніх вихованців, який відбудеться 3 січня з 11:00 в парку Партизанської слави. У програмі – показ нарядів, пухнастиків, веселі старти та естафети, конкурс талантів та всього-всього, що вміє ваш улюбленець. Вхід та участь у показі мод безкоштовний. 3 січня на Софіївській площі відбудеться унікальний фестиваль, який об'єднає різні види творчості народів світу навколо барабанів і перкусії. На сцені Art Drum Atlas можна буде почути поєднання діджеріду та хендпала з танцем у виконанні чарівних танцівниць та космічних музикантів хендпана. Ці інструменти представляють собою 2 склеєні між собою металеві півсфери, налаштовані за спеціальною технологією в певну тональність. Приходьте почути новітні інструменти 21-го століття та під їхні звуки зігрітися в танці холодної зими. П'ять років тому у Шотландії відкрилась астрологічна служба, яка спеціалізується на складанні гороскопів для кішок і собак. Забезпечує своєчасне надання послуг мешканка Шотландії Фіона Селест. Селест стверджує, що домашні улюбленці, як і їхні господарі, залежать від зірок і сузір'їв. Так, приміром, щоб встановити, що тварини народжені під знаком близнюків, полюбляють подорожі і активний спосіб життя. А собакам-скорпіонам спеціаліст прогнозує статус службовий. Скористатися послугами Фіони Селес можна не лише у Шотландії, але й в решті країн світу. Для цього слід за допомогою електронної пошти вислати астрологу дані про народження свого улюбленця. І відповідь гарантована. Але щоб дізнатися, що чекає власників домашніх улюбленців, варто подивитися наш астрологічний прогноз від «Ранку по-київськи». Овни, сьогодні небесні світила пропонують уникати різких дій та слів. Проявіть толерантність до оточуючих, згодом ви оціните свою витримку. Тільці, небесні світила рекомендують вам проявити більше чуйності до близьких. Вони на це заслуговують. Близька людина може потребувати допомоги. Зробіть усе, що від вас залежить. Близнюки, цього дня вам доведеться постати перед вибором. Не роздумайте надто довго і покладайтеся на долю. У кожному разі результат буде вигідним для вас. Раки, нині варто бути уважними і не пропустити важливу для вас інформацію. Те, що попервах здатне здаватися дрібницею, згодом може суттєво вплинути на вашу кар'єру. Леви, сьогодні ваш день. Зорі сприятимуть вам абсолютно у всіх починаннях. Прекрасний момент, щоб націлитися на найвищі досягнення, які згодом принесуть ще й значні статки. Діви, прекрасний день для відпочинку. Знайдіть час для неквапливої прогулянки у сквері або для посиденьок з друзями за кухликом кави. Терези, цього дня вам варто зробити рішучі кроки на шляху до своєї кар'єрної мрії. Не бійтеся запропонувати керівництву свої нові проекти. Вони отримають високу оцінку. Скорпіони, сьогодні події навкруги розгортатимуться так стрімко, що у вас голова піде обертом. Не бентежтеся, згодом усе вийде на вашу користь. Стрільці, на вас чекає спокійний день. Якщо правильно сплануєте час, то встигнете переробити усі справи, завершити які раніше не доходили руки. Козероги, нині зірки радять вам більше звернути уваги на своє здоров'я, не перенапружуйтеся та віддайте перевагу в меню стравам рослинного походження. Водолій, сьогодні варто покласти край неорганізованості у вашому житті. Настав час вирішити всі питання, які ви відкладали на потім. Риби, дуже вдалий день для амурних справ. Одинаки мають усі шанси зустріти свою половинку. Зорі рекомендують звернути увагу на тих, хто поруч, адже іноді можна не помічати найголовнішого.
Ранок по-київськи триває, і наступні півгодини у нашій компанії ви дізнаєтесь про таке. Продовжуючи зимову тему, поговоримо про зимовий спорт, а саме про фігурне катання з чемпіоном Європи Дмитром Дмитренко, який вже скоро з'явиться у нашій студії. Найсмачніша та найкорисніша їжа приготовлена власноруч, а особливо, якщо це солодощі. Наші журналісти знають рецепт одного незвичайного смаколика, тому не відходьте далеко від телевізорів, краще приготуйте нотатники та ручки. Ще більше помаранчевого настрою та свіжої інформації ви отримаєте, якщо не будете перемикати наш канал, а саме «Ранок по-київськи». Що модно цієї зими та які новорічні костюми у тренді тваринної моди, ми дізнаємося з прямого включення від нашої журналістки Ксенії Безлюдної. Доброго вам старту! Якщо ви тільки-но починаєте новий день, то ми нагадаємо, що сьогодні 3 січня. І у Нью-Йорку вже святкують, адже у 1870 році там розпочалось будівництво Бруклінського мосту. Переправа довжиною 1825 метрів з'єднує Бруклін та Манхеттен. На момент завершення будівництва то був найбільший підвісний міст у світі. Ранок по-київськи продовжує з'єднувати старт вашого дня із цікавою інформацією. Тож далі ви маєте знати про таке. Так от, з початку нового року набула чинності Конвенція про відповідальність за фальшиві ліки. Про це повідомили у прес-службі Ради Європи. Згідно з інформацією, міжнародний договір був підписаний ще у 2011 році і вступив у законну силу лише після його ратифікації перших 5 держав – України, Молдови, Угорщини, Іспанії та Гвінеї. Зокрема, документ передбачає кримінальну відповідальність за виробництво фальсифікованої медичної продукції, постачання або пропозиції про постачання підроблених медичних препаратів, фальсифікацію відповідних документів тощо. Крім того, конвенція містить в собі заходи щодо попередження порушень у державному та приватному секторі, а також щодо захисту прав потерпілих і свідків. Україна вводить ставковізного мита для товарів з Російської Федерації. Про це повідомили в прес-службі Департаменту економічного розвитку та регуляторної політики. Відповідне рішення було ухвалено українським урядом у відповідь на скасування Росією зони вільної торгівлі з нашою країною. Мета документу – захист національних економічних інтересів та безпеки держави, відновлення порушених прав, свобод та законних інтересів українців, викликаних діями країни-агресора. За словами заступника міністра економічного розвитку та торгівлі, торгового представника України Наталії Микольської, влада країни і надалі захищатиме українського товаровиробника на внутрішньому та зовнішньому ринках. Незабаром у Луганській області відкриють новий пункт пропуску, заявив прес-офіцер сектору Б Євген Сілкін. За його словами, в населеному пункті «Щастя» вже проведено переговори з представниками місії ОБСЄ. Наразі на Луганщині працює лише один перехід, розташований в Станиці Луганській. Пункт має відкрити доступ мешканців в окремі райони Луганської області і в зворотньому напрямку. Відкрити новий пункт пропуску планують за 2-3 тижні. Київська міська влада розпочала розгляд двох петицій, які набрали більше 10 тисяч підписів, зокрема щодо прибирання з центральної частини Києва зовнішньої реклами, а також щодо яскравого освітлення пішохідних переходів вночі. У першому зверненні йдеться про те, що рекламні банери в центрі столиці спотворюють зовнішній вигляд місцевості та архітектури та відволікають водіїв під час руху на дорогах, що може призвести до ДТП. Своєю чергою, друга петиція звертає увагу на той факт, що погано освітлені переходи можуть призвести до травмування людей, адже інколи водій може помітити пішоходів лише з близької відстані. Міський голова Віталій Кличко дав доручення відповідним комісіям в найкоротші терміни вирішити ці питання. Ранок по-київськи пропоную вам зробити традиційну мандрівку столицями світу і сьогодні відвідати найвищу у світі. Це болівійське головне місто Ла-Пас, яке розташоване на березі одноіменної річки на висоті 3600 метрів над рівнем моря. Завдяки високогірному розташуванню міста клімат у Ла-Пасі прохолодний. Середньомісячна температура найтеплішого місяця становить близько 11 градусів тепла, найхолоднішого – близько плюс 7. Центральною у місті є площа Меркадо де Брухас. До неї примикає вулиця Відьом з унікальним та особливо популярним серед туристів ярмарком. На ньому можна придбати різноманітні амулети, статуетки, божків, ювелірні вироби, одяг з альпаки, засушені і заспиртовані жаби та комахи для ритуалів, зародки ламп. На вулиці Відьом є також католицький храм Іглесія де Сан-Франциско. Також у болівійській столиці розташоване найвище гольфове поле і футбольний стадіон у світі. Також цікаво, що Ла-Пас розташований у катері, засланого кілька мільйонів років тому вулкану.
Морози у столиці. Ось такий подарунок отримав Київ саме у передноворічний день. Загалом же клімат міста на пагорбах вважається помірно континентальним із м'якою зимою і теплим літом. Середньомісячні температури січня – мінус 3,5 градуси Цельсія, липня – плюс 20,5 градусів Цельсія. Абсолютний мінімум – мінус 32 градуси Цельсію. І сталося це 9 лютого 1929 року. Найспекотніше було у серпні 1898 року. Тоді було майже плюс 40, а саме 39,9 градусів Цельсію. Середньорічна кількість опадів – 649 міліметрів. Максимум опадів припадає на липень – 88 міліметрів. Мінімум на жовтень – 35 міліметрів. Взимку у Києві утворюється сніговий покрив, середня його висота – 20 сантиметрів, а максимальна – 440 сантиметрів. Середньорічна загальна хмарність – 6,5 бали. Максимум припадає на грудень – 8,2, мінімум на серпень – 4,8 бали. Середня вологість повітря – від 64% у травні до 85%. Ти у листопаді. Ранок по-київській щодня розповідає вам про те, чим живе наша країна. Особливу увагу приділяємо подіям на Сході. Тож про те, як минула ніч на буремному Донбасі, ми дізнаємося за мить від речника АНТО Антона Мироновича. Антоне, вітаємо вас. На жаль, у нас обірвався зв'язок, так, як наскільки ми розуміємо, тому ж ми будемо рухатися далі і обов'язково будемо намагатися зв'язатися з речником АТО, аби дізнатися про те, як минула ніч і як зустрічають ранок у зоні проведення антитерористичної операції. Ще у 18 столітті благородні пані з Англії почали одягати на своїх домашніх улюбленців плащі і шовкові шати. У той час правилом хорошого тону було зведено виходити в світ з одягненою собачкою. Коли французи побували у Британії, то побачили, що одягати своїх вихованців – це не тільки потрібно, але і красиво. Француженки з легкістю перейняли цей тренд, але почали робити це модно. У Франції виникла перша компанія, яка і донині займається випуском одягу та аксесуарів для собак. Що носять українські улюбленці та як відпочивають пухнастики на новорічні свята, знає наш журналіст Ксенія Безлюдна. Доброго ранку тобі, Ксенія. Я знаю, що ти дуже полюбляєш пухнастиків, тому обов'язково мала відвідати дефіле тварин. Де воно відбувається? Доброго раночку, студія вам. Я вас вітаю з парку партизанської слави. І отже, як бачите, позаду мене вже готується до цього прекрасного заходу один з представників пухнастих. Ксюша, хочете запитати, що ж відразу в тренді взимку 2015-2016 року у чотирилапих? Друзі, я не можу навіть втриматися, тому що якщо хочете, от побачите цю прекрасну тваринку, покажіть нам його. Кого він вам нагадує? Побачте, будь ласка, він схожий на Боба Марлі, він сьогодні в образі музиканта, ось такий він. А голос він нам може сказати, привітати наших глядачів? Отакой. Ось так, студія, ось він. Але це один з представників. О, це вам привіт. Доброго ранку йому. А от те, що сьогодні буде саме відбуватися, нам розповість організатор цього заходу. Доброго вам ранку. Розповідайте, і у котрій годині чекати на це свято? Доброго ранку. Ми чекаємо на гостей на наше свято об 11:00. Сьогодні в нас буде трохи, ми скоротили програму через морози. Зв'язково у нас буде дефіле в модних, красивих, ну, маскарад, коротше. Тому буде в нас оцінювання модних костюмів маскарадних песиків наших. От. А щоб нам ми не замерзли, в нас після цього ще буде така естафета з перешкодами, яку теж ми будемо оцінювати, щоб ми не змерзли разом з хазяєвами. Тобто собачки будуть бігати хазяїв. А скажіть, якісь призи будуть, якщо будуть оцінювання? Звісно, у нас є призи. Як положено, Дід Мороз буде роздавати призи. А скільки було... Запрошуємо всіх, да? Скільки планується учасників? Це подавалися якісь заявки, чи як ви відбирали? Ні, ми запрошуємо усіх. В нас десь біля 150 на Фейсбуці, наче відмітилось, що прийдуть до нас. Але в нас ще вийшло в газеті місцевій, ще в нас було декілька повідомлень. Тобто чекаємо усіх. Ну, через мороз ми розуміємо, що, можливо, хтось не прийде, але ще тут багато собачок гуляє, то, напевно, завітають до нас. Отож, і наостанок ми хочемо, щоб цей красивий пес
ще раз нам побажав приємного ранку, доброго. І ми будемо казати студії па-па. Давай. До побачення і тобі, Ксенія Безлюдна. Ну, якщо ви хочете взяти участь разом зі своїми домашніми улюбленцями у маскараді, то у вас ще є трохи більше, ніж 2 години. Тому вмикайте фантазію, вдягайте своїх... Кращі костюми. Так, своїх улюбленців, вдягайтеся самі тепліше і вирушайте у парк партизанської слави. Звідти була з нами на зв'язку Ксенія Безлюдна. А ми повертаємося до головних тем. І зараз маємо на зв'язку представника речника АТО. З нами на зв'язку Антон Миронович. Антоне, вітаємо вас. Доброго ранку, студія. Антоне, як у зоні АТО минула ця ніч, і як українські солдати зустрічають сьогоднішній ранок? Ну, взагалі, вчора впродовж доби бойовики незаконних збройних формувань здійснили близько 20 обстрілів позицій наших військ, дещо менше, ніж попередньої доби. Більше обстріли були неприцільними. Десь впродовж ночі було зафіксовано більше 5 обстрілів, зранку вже 1 обстріл був зафіксований. В принципі, тенденція йде трошки до зменшення. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу, напевно, це погодні умови. Зараз достатньо холодно, вночі температура опускається нижче мінус 20, в день тримається десь в межах мінус 10, мінус 15. Але сподіваємося, що це не єдина причина, чому бойовики зменшили свою активність. Можливо, все ж таки вони прислухалися до тих, скажімо, домовленостей, які тривали раніше, особливо перед Новим роком. Ну, наразі ситуація така, що, в принципі, вона повністю під контролем сил антитерористичної операції. Ми зараз не очікуємо якихось масштабних бойових дій, або стоп прорвати нашу оборону. Попри таку ситуацію, чи є поранення серед українських солдат? До нас не надходило жодної інформації щодо жодних поранених чи загиблих серед бійців Збройних сил України та інших військових формувань нашої держави. Вона уточнюється, сподіваємося, що такої інформації все ж таки не буде. Скажіть, у штабі АТО заявили про те, що виявили невідоме бандформування. Це якісь нові сили для терористів? Ну, власне, це йде мова про чистки в лавах незаконних збройних формувань. Як ви знаєте, ми вже не раз повідомляли, і взагалі в новинах можна читати, що коїться, власне, на тимчасово окупованій території. Влада Російської Федерації з допомогою своїх спецслужб, ФСБ, вони намагаються навести лад в бандформуваннях, адже деякі ватажки, вони намагаються використовувати своє становище, а також ту зброю, яку вони отримують з Російської Федерації, для налагодження своїх власних бізнес-інтересів. В першу чергу мова йде про контрабандні канали вздовж лінії розмежування, а також реалізацію тих матеріальних засобів, які вони мають, знову ж таки, від російської влади. Дуже дякуємо вам за свіжу інформацію. Нагадаємо, з нами на зв'язку був Антон Миронович, речник АТО. Ранок Бокийський вже розповідав про історію різдвяних прикрас. Однак не втомлюємося вас дивувати і хочемо розповісти ще один цікавий факт. У Німеччині в середині 18 століття було заведено використовувати як прикрасу картоплю. Щоправда, для краси її позолочували або посріблювали. Однак, до слова, сам по собі цей овоч тоді вважався неабиякою рідкістю. В Україні перші різдвяні прикраси робили з соломи, скалок, ганчір'я, кольорових стрічок, пізніше з паперу, картону та фольги. Їх виробництво займало вже спеціальні картонажні майстерні. Якщо ви вирішили повернутися до традицій і еко-іграшки для вас – то найліпші прикраси на свято, тоді пропонуємо вам кілька варіантів, із чого і як швидко можна зробити таку прикрасу. Докладайте до цього свою фантазію і власні руки. Тож починаємо разом створювати святкову красу. Наша Ксенія Безлюдна вже довідалася, як це зробити, і готова поділитися секретами у своєму наступному сюжеті. Природа дарує натхнення. Здавалося б, зі звичайних березових гілок, каштанів, горіхів та інших плодів можна зробити таку різдвяну прикрасу, що не можна буде очей відвести. Ці роботи створює Вікторія Ясир. Якщо уважно прислухатися до її порад, можна цілком впевнено спробувати відтворити щось подібне. Ось я вам показую основи. Основа підсвічника, яка виготовлена із березових гілочок. І вінок також з цього матеріалу. Для виготовлення такої прикраси нам в першу чергу потрібен каркас, який ви можете зробити із дротиків. Бачите, дротики, робимо 2 кола, один більший, другий менший, і поєднуємо між собою маленькими дротиками.
Свічник робити ще легше. Ті ж самі березові гілки варто міцно зав'язати. Приблизно такого розміру, і потім ви їх складаєте в такому порядку. Ось ви їх так берете, щоб вони були товщими кінчиками по обидва боки. Навіть дуже просто. І зв'язуєте в трьох-чотирьох місцях. Потім, для того, щоб ваш підсвічник виглядав акуратно, ви лишні гілочки по кінцях обрізаєте. Для декорування знадобляться будь-які природні матеріали, а також, звичайно, свічки. Можна взяти прості білі, а можна придбати кольорові. В нашому випадку вони зелені, адже ми робимо різдвяні прикраси. Так само і інші деталі підбирали у зелених відтінках. Ось ці бантики виготовлені із листячка, яке я повідрізувала від пучка. І просто склала в виді бантику, зв'язала ниточкою. Ще я буду використовувати зірочки. Ці зірочки я виготовила з березової кори. Ось березова кора. Для декору можна використовувати залишки березових гілочок. До них можна прикріпити скручені в трубочку ноти. Їх можна знайти в інтернеті і роздрукувати на яскравому папері. А ще використовувати засушені рослини. Звичайно ж, і їх буде важко знайти зараз на вулиці, але їх можна пошукати у продажу. Якщо у вас немає можливості купити, ви можете, я думаю, у кожного є якісь горішки вдома, кожен може зібрати каштани, шишки у лісі. Все це майстриня буде клеїти. Краще, звичайно, використовувати електропістолет для творчості. Але альтернативою може стати звичайний гелевий миттєвий клей, що продається у будівельних магазинах. Тож вам залишається розташувати прикраси так, як вам сподобається. Ось такий має вигляд. І ось такий вийшов у нас наш віночок. Спробуйте самі створити таку красу і бажаємо щасливого Різдва! Двадцять три роки тому Дмитро Дмитренко виграв свій дебютний чемпіонат Європи з фігурного катання. Але не все так просто. Цікаво, що незадовго до змагання у Дмитра зламалося лезо правого ковзана. Міняти модель ковзанів перед змаганням не можна, тому що не встигнеш обкатати. Якимось чудом у колеги Дмитра знайшовся лівий ковзан цієї ж марки. Його і прикріпили до черевика. Таким чином, цей чемпіонат Європи був виграний на двох лівих лезах. Про те, як стати на ковзани і чемпіоном, поговоримо з Дмитром Дмитренко, чемпіон Європи з фігурного катання. Доброго ранку, дякую, що завітали. Ось такі подібні історії. А зараз вони трапляються. Я знаю, що от Оксани Баюл, коли вона отримувала золоту медаль, також сталися декілька таких історій перед фінальним виступом. Наскільки часто в вашому житті траплялися ось такі ситуації, як з двома лівими лезами? Ну, такой, пожалуй, это был единственный экстремальный случай. И самое, что интересно, тогда не просто коллега подарил вот этот конек. Это был тренер основного конкурента. Вот так вот как бы по-джентльменски. А як ви тоді себе налаштували? Я розумію, що щось виходить. Наприклад, лезо зламалося. Можливо, якісь ще інші ситуації. Як ви тоді збираєтесь, коли треба виступати? Сейчас можно уже честно признаться, что там никакого подвига не было, я абсолютно был потерянный. После того, как конек сломался, это был 93-й год, понятно, что вот английские лезвия этой марки дорогие, в Украине их не достать было. Я пришел со дворца спорта в гостиницу и начал собирать вещи. Вже збирався? Я вже собирався закінчити сезон. Як ви вважаєте, в чому тоді був ваш успіх, що ви все-таки перемогли і стали чемпіоном? Наверное, тоже во многом везение. Не то, что я не знал, насколько сильные соперники, но как-то вот в тот момент меня абсолютно не интересовали. И вот на чемпионате Европы видно было, это один из немногих чемпионатов Европы, когда очень много ошибок допускалось. Приехали фигуристы и начали друг с другом соревноваться. Дмитро, давайте почнемо все спочатку. Знаєте, цей вид спорту, мені здається, дуже. Він, в чому його такий плюс? Він дуже красивий і при цьому спортивний. Давайте, як це починалося? І як ви прийшли до фігурного катання? Хто вас перший вивів на лід? Спасибо родителям. Вивели на лед здесь же, в Києві, на маленькому катке. Родители привели на каток. Тоже їм дуже нравилось фігурне катання. Вам одразу сподобався цей вид спорту? Чи у вас було, наприклад, там, як хлопчику піти хокею поганяти? Чи, можливо, так, або гімнастику на лижі? Ой, як нас ругали за те, що ми в футбол грали, тренера.
чтобы травму не получить. А нам еще экстрима хотелось. Мы после тренировок хоккейные ворота ставили на лед. І на скользкому льду грали в футбол, так веселіше. Давайте про тренування. А ось, можливо, якісь батьки зараз нас дивляться, знають про ваші нагороди і хочуть, щоб їхні діти також отримували медалі, ставали олімпійськими чемпіонами, взагалі підняли рівень українського фігурного катання, бо останнім часом щось мало у нас медали. Давайте для початку, в якому віці треба здавати дитину? І чи правда, що спочатку діти не виходять на лід декілька, там, навіть років? Це спочатку гімнастика. Можно выйти сразу. Можно выйти сразу. Конечно, очень полезно для здоровья. Гимнастика, акробатика, такой вид спорта вот для детей. Это понятно, что акробатики, они там тройные сальто не прыгают. Дети просто становятся координированные. Они делают кувырки, это вестибулярный аппарат укрепляется, все. И это в комплексе с фигурным катанием очень помогает и одному, и другому. С какого віку мы видаем дитину, чтобы она стала олимпийским чемпионом? Ну, я так розумію, в 10 років уже запізно. Ну, давайте тогда с 3 до 9 поставим. С 3 до 9? С 10 поздновато уже, да. Тобто в 3 рочки ось така маленька дитинка, вона вже може виходити на лід і починати кататись. І даже мама може вийти в бахілах на лід і рядышком, щоб ребенок не испугался, що мама його бросила. А чому так рано? Ну, це... Ну, а почему бы и нет, если мы можем с ребенком гулять по улице? Можно начинать рано плавать, чуть-чуть учить. Дети впитывают эту информацию в раннем возрасте очень хорошо. И взрослому, нам с вами, допустим, на коньках, чтобы почувствовать равновесие, баланс, нужно немножко больше, нужно, ну, больше, скажем так, времени, чем ребенку. Все зависит. Можно, я знал очень успешного фигуриста, он стал на коньки. То ли в 10, то ли в 12 лет. Достатньо запізно, так? Був чемпіоном своєї країни. Скажіть, якщо ми вже привели свою дитину, а знаєте, як в танцях буває, кажуть, ну гарний хлопчик, але там не відчуває ритм, не чує музику, так? А як так з фігуристами? Які навички має мати дитина? І чи відразу там, наприклад, у п'ятирічної дитини ви скажете, так, тут буде майбутнє, або скажете ні? Відводьте на інший спорт, так хай позаймається, але потім забудьте. На мене навіть іноді ображаються, тому що я боюсь ставити діагноз. Я почему-то, у меня всегда так аналогия, когда, если бы мы приведем ребенка к врачу, а врач сразу скажет что-то плохо, редко хорошие специалисты сразу рубят с плеча. Точно так же в фигурном катании. Если вам сразу говорят, что ребенок плохо слышит музыку или неталантливый, попробовать надо обратиться к другому специалисту, к более сильному. Мне говорили в детстве моим родителям, что я плохо чувствую музыку. Потом оказалось, что это одна из моих самых сильных черт, как фигуриста. Властивости. Да. Так что не надо расстраиваться. А какими якостями еще має володіти дитина, чтобы комфортно себя почувати в этом спорте? Сложный спорт, совокупность, скажем так, и искусство, и актерского мастерства, театрального, и... Очень сильная координация должен обладать спортсмен, потому что прыжки в 3-4, скоро 4,5 оборота, да, будут исполняться. Наверное, если выделить главные черты, это насколько нравится будет фигурное катание. Конечно, если ребенок плохо координирован, может, или, скажем, к примеру, средняя координация, и очень хорошая работоспособность. Может, стоит тогда его в какой-то циклический вид спорта отправить, где он больших результатов достигнет. Якщо батьки все-таки визначилися з тим, що дитина має бути фігуристом, здали. А давайте відразу, яке буде дитинство? Скільки у дитини буде тренувань? І що йому прийдеться здолати? Та, Бог з нею, з дитиною. Родителям не поздоровиться. Чому? А потому что родители будут и на работу ездить, и им надо будет еще успеть на каток завести ребенка, а потом его оттуда забрать еще и в школу завести. Так что родителям надо собраться на это дело. Ребенок будет доволен. А все-таки сколько тренирований проходит в тиждень? В зависимости от уровня и от возраста. В среднем, допустим, возрасте можем взять 1-2 тренировки на льду. Желательно, крайне желательно, несколько раз в неделю хореография.
чтобы музыкальность и пластичность вырабатывалась. Общая физическая подготовка также имеет смысл. Но, опять-таки, очень зависит по возрасту. Потому что, допустим, в возрасте до 10 лет сильную нагрузку на колени нельзя отдавать детям, чтобы все это опорно-двигательный аппарат сформировался. Ну, от ми знаємо ще, що дорослі люди теж хочуть стати на лід і існують. Ось, наприклад, люди нашого віку, наприклад, перший раз виходять на кригу і, ну, відразу що відбувається? Страх в очах, хапаєшся за це і не можеш відірватися. Мене таке бувало, що просто хапаєшся. От фахові поради, як поїхати красиво так. Я не кажу там про аксель 4,5 оберти. Ну, это нам с вами нужно сегодня вечером пойти на каток. Тобто, с тренером можно этот психологический страх забрать, так? Психологически, первое, это нужно объяснить, как держать баланс, потому что лезвие имеет балансировку, хоккейное лезвие и фигурное лезвие, они немножко имеют разную балансировку. Я тренировал группы взрослых и у нас, и как-то даже было за границей. Тренировал хоккеистов, мне очень нравится. А так можно порадовать, как тримати? Чи тебе треба тільки научно показувати? Я могу сказать, ну, как немножко аналогия, допустим, если вы катались на лошади. Нельзя давать себе туда валиться, нельзя давать себе назад валиться. Равновесие держим мышцами пресса спины. И дальше нужно все время держать голеностоп, стопу в напряжении, чтобы чувствовать вот это сцепление со льдом. После этой информации, я гарантирую, ви почувствуєте себе більш впевнено на льду. І ще навчіть, як гарно падати. Ви як професійний фігурист, знаєте, от ти летиш... Падати. Якщо чувствуємо, що падаємо, згибаємо коліни, садимося на бік. Це перше, чому учать дітей. На бік одразу. Так. Все, сьогодні будемо практикувати з тобою. Ну що ж, дякую вам за те, що завітали, за те, що розповіли. Я хотілося з вами ще побільше побалакати, але сподіваємося, що наші фігуристи вже не будуть більше падати. І ось ви мені зізналися поза ефіром про те, що стрибки у 5 обертів, це вже буде зовсім скоро, тому цей вид мистецтва розвивається. А хлопці вже на 4 стрибають майже в усіх стрибках. А ми хочемо нагадати про те, що про плюси і мінуси зимового спорту нам розповідав чемпіон Європи з фігурного катання Дмитро Дмитренко. Ранок по-київськи продовжує вас інформувати та розважати, а поки передамо слово колегам із СТН. Отже, свіжі новини від Катерини Полюкової. Далі в ефірі «Ранку по-київськи». Усім доброго і бадьорого ранку. Залюбки рада поділитися з вами останніми новинами. Впродовж доби бойовики вели хаотичні обстріли сил АТО, повідомляють у прес-центрі штабу. За минулу добу терористи 20 разів намагались спровокувати українських захисників на відкриття вогню у відповідь. Щоразу безрезультатно. Ввечері озброєні маріонетки кремлівських агресорів вели неприцільний вогонь з великокаліберних кулеметів в бік наших позицій на межі Донецької та Луганської областей в районі Миронівського та Троїцького. На тій же ділянці лінії розмежування сторін бойовики зі стрілецькою зброєю стріляли в напрямку Луганського. Неподалік тимчасово окупованого Донецька, використовуючи стрілецьку зброю, загарбники били в бік опорних пунктів сил АТО біля Кам'янки з великокаліберних кулеметів та ручних протитанкових гранатометів в районі Опитного. Після опівночі окупанти хаотично обстріляли зі стрілецької зброї наших воїнів біля Новгородського, що на північ від Горлівки. Україна скасувала вільну торгівлю з Росією і застосувала до російських товарів пільгові ставки ввізного мита. Ці ставки становлять від 0,5% до 10%, залежно від виду товару. Такі заходи діятимуть щонайменше рік з метою захисту економічних інтересів і безпеки України, кажуть в уряді. Цей крок Києва став відповіддю на призупинення Росією договору про зону вільної торгівлі з Україною. Від 10 січня уряд також обмежить ввезення в Україну деяких російських товарів. Електроенергія в Крим не надходить. Ремонтні роботи на ЛЕП «Каховська Титан» на Херсонщині, де було пошкоджено електроопору, повністю завершено, але сама лінія не підключена до струму. Про це повідомляє прес-служба Херсонської ОДА. Подача електроенергії на Крим припинена 1 січня 2016 року. Закінчився контракт на поставку електроенергії до тимчасово окупованого Криму. Тому всі подальші дії повинні вирішуватися на рівні вищого керівництва країни. Свою роботу ми виконали, зазначив керівник Херсонських магістральних електромереж компанії «Укренерго» Ігор Босько. За його словами, коли переговори між двома сторонами завершаться, ремонтникам «Укренерго» знадобиться менше ніж 2 годин, щоб під'єднати шлейфи для подачі електроенергії.
Киянам, в будинках яких встановлено теплолічильники, перерахують плату за опалення в листопаді. Перерахунок стосуватиметься тих будинків, в яких лічильники приймалися на комерційний облік протягом листопада. Однак оплата за цей місяць була нарахована, виходячи з нормативного тарифу за квадратний метр. Коригування суми до сплати буде здійснено за фактичними показниками будинкового теплолічильника відповідно до кількості днів його роботи в листопаді. Відкоригована сума буде відображена в грудневих платіжках, які кияни отримають у січні. Для тих будинків, де протягом листопада було лічильник поставлено на комерційний облік, от буде перерахована ту кількість днів, яка вже пішла з теплолічильника. Наприклад, введено було лічильник 15 листопада. То нарахування буде за 15 днів по тарифу, за 15 днів по лічильнику. І от за ці 15 днів людям буде зроблено перерахунок вже в грудневій квитанці. Да, в мінус, звичайно. Новорічні свята – врожайна пора для аніматорів. Санта-Клауси та Снігуроньки – найбільш затребувані в ці дні персонажі. На ринку Дідів Морозів неабияка конкуренція, тож ті, хто таки вирішив підзаробити перевтіленням у святкових персонажів, мають бути готовими демонструвати щось незвичайне. Аби вижити на ринку Санта-Клауси, окрім традиційних програм, влаштовують різноманітні онлайн-сервіси, найбільш популярні – привітання скайпом. Аніматори кажуть, аби процвітати, необхідно щороку вдосконалювати майстерність. Хороша підготовка – це не менше місяця. І найважче з цього – це створити новий сюжет. Ось це найважче – підібрати ідею. Обов'язково це має бути поєднання якихось активних і пасивних ігор. І зазвичай новорічні програми – це масові програми. Тобто багато дітей, які на садочках, школах, тому намагаємося зробити так, щоб вони максимально всі взяли участь у конкурсах та іграх. У чому зустрічали новорічні свята наші бабусі та прабабусі? В Києві триває унікальна виставка «Різдвяна казка кінця 19 століття». Для шанувальників новорічних довоєнних прикрас створили колекцію іграшок, із вати і тканини. На виставці можна побачити предмети побуту, жіноче вбрання і аксесуари, дитячий одяг, іграшки. Усі експонати – колекція директорки музею історії моди Марини Іванової, яку вона збирала протягом 30 років. У її музеї нині понад 150 історичних костюмів та кілька сотень аксесуарів, як з України, так і з Західної Європи та Америки. Виставка триватиме до 20 січня. Представлена зимняя одежда. Она очень редкая, потому что сохранилось очень мало зимней одежды, именно красивой зимней одежды. А у нас здесь очень красивые плащи, расшитые золотой ниткой, бисером, мехом, норкой, лебяжьим пухом. Мы эту выставку готовили несколько лет для того, чтобы сделать именно зимнюю выставку. Це реліквії моєї бабусі. Цебто їм вже десь 150 років, як мінімум. Це те, що лишилося, бо я, коли була мала, так я багато потрощила, бо я все це одягала. А я така щаслива, що воно знайшло своє законне місце і має друге життя. Від сьогодні по 14 січня ретро-поїзд «Діда Мороза» в Києві курсуватиме двічі на день. Відправлення поїзда з першого перону вокзалу станції «Київ-Пасажирський». Про це повідомили в прес-службі Південно-Західної залізниці. Відправлення поїзда з першого перону вокзалу станції «Київ-Пасажирський» дітей та батьків зустрічатимуть Дід Мороз і Снігуренька, а в поїзді проходитиме розважальна новорічна програма. Нагадаємо, по Києву поїзд «Діда Мороза» курсує з 19 грудня 2015 року. Поїзд рухається за допомогою справжнього паровоза. До складу ретропоїзда входять три вагони. Дітям до 14 років проїзд безкоштовно. Найближчої доби погоду в Україні визначатиме дуже холодна арктична повітряна маса. В Києві без опадів, на дорогах місцями ожеледиться. Температура в день 13-15 градусів морозу, повідомляє Український гідрометцентр. Нагадуємо, що перебування на такому холоді може призвести до обмороження. Фахівці рекомендують в таку погоду обмежити час перебування на вулиці. У понеділок в Києві 4 січня збережеться холодна, проте без опадів погода. Температура вночі сягатиме 17-19 градусів морозу, в день 12-14. На дорогах ожеледиться, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У службі з надзвичайних ситуацій таку погоду рекомендують не вживати алкоголь, не носити металевих прикрас, обмежити час перебування на вулиці. А для дітей він не повинен перевищувати 20 хвилин.
І це всі новини від СТН станом на цей час, але ще багато цікавої корисної інформації у моїх колег із ранку по-київськи, тож вам слово. Дякуємо Катерині Буряковій за новорічне інформаційне чергування цього тижня. Наша колега передає естафету своїй колезі Юлії Боднар. Дякуємо за свіжі події цієї неділі. Навіть у вихідні дні, аби бути в курсі всіх подій, дивіться «Ранок по-київськи». Наші журналісти та вся команда працюють, щоб саме ви отримали дозу корисної інформації. На десерт нашої програми ми насолодимось новорічною музикою. До нас у студію завітають солісти колективу «Українські барви» Оксана Стебельська та Роман Куку. Залишайтеся з нами. У Києві тривають новорічні свята. Отримати святковий настрій можна у кожному районі міста. Зокрема, на Поштовій площі українські зірки вирішили подарувати малечі відкриття яскравий світ казок, куди може потрапити кожен охоче. Разом з маленькими киянами послухала чарівні історії наша журналістка Катерина Соля. Холодною зимовою дниною, коли мороз щипає за щічки, а сніг репить під ногами, малечу та їх батьків запрошують на Поштову площу. Тут, у теплому куточку, оповитому домашнім затишком та теплом, читають казки зірки українського шоу-бізнесу. Напередодні Нового року на вулиці було зимно. Тато вирішив піти з Марійкою, Левком і Кроликом вибрати новорічну ялинку в лісі. А щоб уявні образи ожили, все це казкове дійство зображає на екрані монітора майстер пісочної анімації Поліна Грицькова. За лічені секунди на очах у здивованої малечі вона вправно гортає пісочні сторінки новорічної історії. Це політ фантазії, який відбувається в один міг. І історії з цього ексклюзивні, неповторимі і дуже емоціональні. Такі ж щирі та живі емоції, за переконанням зіркової родини сумських Борисюків, може подарувати лише друкована книжка. Справжня книжка, вона малює дитині інші фантазії. Розумієте? Це така уява дитяча, яка залишається потім з руками в твоєму серці. Коли мені мамочка читала казки, я назавжди запам'ятала цей рідний тембр голосу. А от саме дитинство, яке так швидко минає, ми маємо подарувати своїм дітям оце відчуття казки. Почута казкова історія про Марійку, Левка та Кролика схвилювала і маленьку Машу, яка прагнула поділитися почутим з оточуючими. Що сподобалося в казочці, розкажи нам. Як вони знайшли ялинку. А як вони її знайшли? Марійка бігала по лісу і знайшла чарівну ялинку. А ще, за словами зіркового подружжя, читати казки корисно не тільки у дитинстві. Виростаючи, ми частенько забуваємо, що в фіналі добро завжди перемагає зло, і що будь-які труднощі переборні. Казка, вона завжди мирна, вона завжди дивовижна. Я хочу побажати всім нам, нашим українцям, дорогі наші телеглядачі, мирного неба, любові і, звичайно, родинного затишку. З Новим роком і Різдвом Христовим! З Новим роком! Казки, які вчать добру, чесності, піклуванню, любові та довірі, читатимуть на Поштовій площі ще й сьогодні. О 15-й годині казковою історією про загублену морквину малечу порадує відомий телеведучий Ігор Циганник. Від класики і фольку до блюзу і джазу. Усі ці музичні стилі воєдине міксують українські барви. Вокально-інструментальний ансамбль, який тішить подібною мелодикою своїх прихильників вже більше як 16 років. Адже хочуть показати усьому світу, яка різнобарвна вітчизняна музика. Давайте у цьому вкотре переконаємось і ми. Вітаємо у студії солістів колективу Оксану Стебельську і Романа Куку. Доброго ранку. Доброго ранку, раді вас бачити. Скажіть, Оксано, ви колись казали, знаєте, є такий вислів український? Своя сорочка ближче до тіла. Ви колись казали відповідно так про музику. Так. А чому ви вважаєте, українці мають слухати свою музику? І в чому сила народної музики? Ну, по-перше, хочеться сказати, що нас кожен ранок є по-київськи, але сьогодні приємно, що він в студії телеканалу «Київ». Ну, а вдвічі приємно говорити, звичайно, про музику зранку самого, проснувшись, так, знаєте, з 9 ранку. Ось, ну, чому мають слухати українську музику? Ну, в принципі, ніхто нічого не повинен і не зобов'язаний, так? Завжди хочеться, щоб люди слухали
слухали щось, тому що вони прагнуть і хочуть, тому що вони відчувають в тому якусь близькість, якусь прирідненість. Тобто, звичайно, якщо ми говоримо про наш фольклор, про нашу музику, то тут є якийсь певний такий, знаєте, зв'язок і генетичний, і зв'язок з нашими поколіннями, з людьми, які цю музику складали. В принципі, народна музика складається до сьогоднішнього дня. Навіть під час Майдану, ми знаємо, дуже багато віршів писалося, так? І пісень складалося. Вони всі насичені життям, актуальними подіями. Це наше природнє, це наше відчуття світу, те, як ми сприймаємо все, що нас оточує. Тому, звичайно ж, в музика це, знаєте, як один спосіб передачі емоцій, переживань. Тому говорять, що безпосередньо українська музика, вона все ж таки магічна. От, однозначно. Романе, ви відчуваєте магію в музиці? Однозначно, знаєте, наскільки, якщо українська музика є багатогранна, особливо фольклорна, де є і побутові, і різдвяні, і різні обжинкові, тобто пісні, так само, як і по настрою, так і веселі, і сумні, і зажурливі. Абсолютно магічно, це можна піснею передати будь-які відчуття, які почуття, які в тебе є всередині. Тобто... Я, знаєте, хочу цитатою одною передати зміст. Так? Ми, зокрема, там в Аризоні був у нас такий випадок, і ми мали концерт, це був теж новорічний такий період часу. І я пам'ятаю, як сьогодні, ну, тому що ми там починали з різдвяної музики, там, і української, і класичної, і потім переходили через там колядки щедрівки, а закінчили різними такими міксами, типу там в рок-н-ролі, в кантрі, в блюзі, в джазі. Підходив, та, і підходив такий ковбой зі шляпою, і каже, я щось не можу зрозуміти, як то так? Як то так, у вас такі, така, значить, своя музика запальна, а ми там виконували Коломийку, таку там віртуозну, та, чи там ліричну композицію. Звідки ви тоді знаєте наше? І так можете, значить, легко заграти щось наше, типу рок-н-рол чи гарне. Звідки ви приїхали, і у вас, значить, щось таке унікальне своє? Тому що вони розуміють, якщо, наприклад, ну, там, ну, з Індії приїжджає колектив, тобто є чітке уявлення, да, з перших акордів, стиль, з перших звуків, хто, що, звідки, чи це, якщо, скажімо, зі сходу. Та? А в такої чіткої асоціації з українською музикою зараз немає. Вже, мені здається, вже аж зараз світ трошечки відкриває нас для себе і починає нас асоціювати через мистецтво. Буквально років 10 тому назад нас питали взагалі, звідки ви. Ну, наприклад, в Америці, в Канаді, вони питали, якщо це Україна, де це? Україна, де це? Яка частина світу взагалі? Ми кажуть, це центр Європи. А от чи складно міксувати саме українську пісню так в різних жанрах? Знаєте, у нас ціла окрема програма є, і ми давали такий концерт окремий «Від блюзу до джазу» його називали. І в нас в цій програмі ми, власне, брали за основу українську пісню. Ми не змінювали гармонію, ми не змінювали мелодику. Але в кожній народній пісні ми старалися почути якісь такі певні ритми, якісь певні характеристики, які би поєднували її з іншим стилем. І таким чином народжувалася українська пісня в блюзі, українська пісня в сальсі, в кантрі, в джазі, в рок-н-ролі. В ірландському стилі. В ірландському. Наприклад, от дивіться, є щедрівка українська, вона на заході спить. Прала моросяє, буде ні хуски, на леду, леду, ледиці, на ледівниці, при студененькій водиці. А якщо ви підкреслите там, і вже можна на Ірландію легенько. Включіть повний склад інструментів, виходить ірландська музика. Серйозно. І так в кожній пісні, коли ти починаєш відчувати її, ну, проспівуєш для себе, просто підкреслюєш якісь риси, і ти вловлюєш стиль, який, можливо, народився теж з якоїсь народної музики, може, навіть і з української. Хто знає? А де ви віднаходите? От ви згадали таку, ось, таку щедрівку західноукраїнську, де ви віднаходите такі артефакти музичні? Ви знаєте, я, дякувати Богу, як і Роман, ми виросли в якихось таких музичних родинах. От в моїй родині ніхто так професійно музикою не займається. Але всі завжди співали, кожні свята завжди супроводжувалися певними традиціями, певними піснями. В мене і моя бабця, і мій дідусь самучка грав на скрипці, чесно кажучи, я відповідно отримала вже музичну освіту, вчилася в консерваторії, як скрипалька закінчила, так, тому що дідом на це надихнув. І батько мій, бувши медиком, грав на багатьох інструментах. Тобто ми завжди свята супроводжували от музикою, традиціями, і дуже багато цікавого матеріалу засідало з дитинства в голові. І те, що ми зараз робимо останні роки, ми практично відновлюємо цей багаж, який ми отримали в дитинстві. Так часто приходимо десь до якихось пошуків. Десь в книжках, десь в збірниках, до якихось, значить, там пошуках репертуару. Але повірте, що шукати спеціально нічого не потрібно. Воно все є. Його треба просто сприйняти, почути. Так, і музика співає. Нас оточує, ми в тому варимося, ми тим цікавимося. Тобто, в нашій ситуації нас ну, в музику не впхали, не заставляли. Ми батьків просили, щоб нас туди віддали. Та, будь ласка, відправте нас туди. А от дуже часто також їздять ще в фольклорні експедиції, так? Як у вас? Ви ну, я кажу, ми виросли. От, ми
з Романом, ми родом з Львівщини. Наші родини – це фольклорні побачити, поспілкуватися з тіткою якоюсь, так, двоюрідною. Може, вони не бачилися, сіли, що ж... Ну, але я кажу, тому що ми багато дуже спілкуємося з людьми, багато їздимо, скажімо, десь на концерти. І завжди, коли десь в товаристві щось починаємо, там, чи співати, чи що, і щось тільки чуємо, якийсь такий цікавий матеріал, просто бачимо, що можна з того щось зробити. І особливо після концерту починається спілкування і щось воно. Тобто ми в процесі життя якби знайомимося зі всім світом, який нас оточує, а світ – це є музика. Оксана, Романе, ви багато подорожували, знаю, ага, що світом завжди представляли українську музику, грали перед дипломатами, так, мабуть, сьоме. Америку об'їхали, так? І Америку всю об'їхали, повірте, від трошки. Каліфорнії, Аризони, Флориди. Але останні ваші заяви були про те, що ви так хочете ось підняти, рекламувати народну фольклорну українську музику в Україні. Складно це робити? Ви знаєте, по-перше, хочу таке одну загальну фразу. Ми, власне, не акцентуємося і не обмежуємося на чомусь одному. Українські барви, коли створювалися, то ідея була, і назва була Ukrainian Barve зафіксована, тому що ми хотіли світу демонструвати різнобарвну українську музику. Від класики. У нас перші контракти наші в Америці, це було в Гарвардському університеті. Ми 3 роки підряд їздили, давали сольні концерти. Нам за годину часу треба було продемонструвати і класичну музику українську, і фольклорну, і дійти до різних сучасних стилів, і, скажімо, в джазових обробках подавати. От ми в свій час тоді зробили Богдана Веселовського, який композитор, може, знаєте, в цьому році відзначали його ювілей. І ми, власне, його пісню взяли за основу і зробили її там в джазовій обробці, виконали. Ну, і так багато, не буду зараз про кожну. Тобто, насправді, наше завдання – продемонструвати різнобарвну, різноманітну музику і досить часто зробити це в одному концерті, щоб відчути цей певний контекст. Але щодо популяризації українського фольклору, мені дуже хочеться донести одну з інформацій. Часто в нас, знаєте, таке стереотипне сприйняття українського фольклору. Тобто, є українські пісні застольні, які співають за столом, всі, коли збираються разом. Це є, і це дуже добре, і це правильно. Але є український фольклор суто такий, знаєте, концертний, сценічний. Тобто є такі твори, наприклад, в нашому репертуарі є «Гуцульська збиранка», в якій це композиція з кількох тем інструментальних. Це і танцювальна, і вокальна, і вокальних тем. І це вже аранжована на додатковому рівні, що кожен її не заспіває, не заграє. Так? А ви можете? Говорити про музику можна ще багато. Так, можна, але ми пропонуємо вам заспівати те, що ви підготували, так ми знаємо, ну, ви знаєте, що це хочу сказати, ми кожного року ми робимо концерти «Щасливого Різдва». І в 2016 році теж, 14 січня всіх запрошуємо. Ну, і в контексті цієї програми ми теж не обмежуємося в стилі. Давайте про це. Ми не хочемо взагалі обмежувати глядача. Ми хочемо, щоб людина, яка приходить на наші концерти, відчула цю емоцію, зокрема, ну, все, давайте до композиції, так, що? А я до того, що не будемо зараз по фольку. Звичайно, насолоджуватися музикою. Не будемо музикою. Про фольк і класику, будемо рок-н-ролити зранку, щоб запалювати людей. Краще і насолоджуватися, гармонія. Тому просто зараз тоді ранку по-київськи перетвориться на сцену, на якій виступить колектив, який має натхненно плекає і розвиває українські музичні традиції. Тож зустрічайте у студії «Українські барви». Вікном давно зима, всі дороги замина з новим роком. Святкувати вже пора, а компанії нема з новим роком. Всі, хто з нами, не сумуй, щирі посмішки дарує з новим роком. Ті не сиди, а на вулиці ходи з новим роком. Гей, з дивана вже ставай, з нами пісеньку співай з новим роком. Всі, хто з нами, не сумуй, щирі посмішки даруй з новим роком. Thank you.
Ще зірді пора летить на Ліжіком за ній все ще й сюди неси з новим роком. Всі, хто з нами не сумує, щирі посмішки дарують з новим роком. Казку нагадаємо новорічний музичний подарунок. Ми отримали від гурту «Українські барви». Дякуємо за яскравий номер і за цікаве інтерв'ю, звичайно. Третій ранок нового року переходить в день. Вся команда «Ранку по-київськи» вам бажає чудового продовження неділі. Ми ж з Денисом передаємо слово нашим колегам Анастасії Бенвичук та Владиславу Красніцькому. Саме вони будуть вас будити вже завтра о 8:00. Ми ж вітаємо вас з новорічними святами, з прийдешнім Різдвом. Хай у ваших серцях панує добро та мир. Побачимось.